Наживо на екранах при переглядацтві викладач кафедри садово-паркового господарства і воднораз садівник із досвідом Михайло Осіпов. Пане Михайло, зараз будемо вас бачити. Вже бачимо на садовому бекграунді при деревах зелених. Це дуже круто. Всміхаєтеся нам, а ми вам з Ларисою відказуємо вітання і ставимо ось таке питання. Яке питання? Отже, дуже просте питання. Що таке правильно обрізати дерева? Доброго дня. Питання дуже цікаве і актуальне, тому що від правильності обрізки дерева залежить його загальний вигляд самого дерева. Перше, що потрібно якби знати і до чого підходити, те, що дерево має виконувати яку функцію. От, і від того, що має здано, чи то воно формоване, чи то живопліт, чи то дерево алейне. От, і від цього потрібно підібрати той вид рубки, який буде для нього актуальний. Тобто, якщо говорити про самі рубки чи догляд, скажімо так, за дерево, то ми знаємо, що це у нас є і санітарне обрізування, омолоджуюче і формовуюче. Від того, в які строки воно буде проводитись, буде залежати і загальний вигляд самого дерева. Тобто, якщо дерево аварійне і потребує, скажімо так, проведення санітарних чи омоложувальних рубів, то потрібно враховувати й терміни, щоб дерево могло відновитися після проведених даних заходів. Чи потрібно науковців залучати дійсно, таких от як ви, до того, щоб навчити комунальників розрізняти одні дерева від інших? Чому старі оці сухостої, так їх багато в центрі, там в історичних місцинах, падають часом на автівки несподівано? От те просто навздогін ми бачимо для пояснення вам, пане Михайло, ми бачимо і поглядацтво, вашу картинку зараз на екрані, як на столичній вулиці Богдана Хмельницького, на автівку з німецького міста Інгельштадт, Ауді, та впало дерево сухе і понівечили її достатньо серйозно. От такі випадки можна попереджувати тим, щоб залучати фахівців і грамотно робити ось ці садово-паркові роботи. Підкажіть нашим комунальникам якийсь секретик, щоб вони не пропускали отакі варіації, щоб не були понівечені ні пішоходи, ні автівки. Ну, мені здається, да, дякую. Вони і самі знають, як це робити. Ну, перш за все, потрібно, щоб провести моніторинг і аналіз стану всіх зелених насаджень, які є на території міста. І потім уже по даному стану, якщо знаєте, що це алейна посадка, яка вже посаджена років 50 чи 60 назад, якби. І дерево, ті, які в насадженнях, що вони вже досягають свого віку, коли вже починають, скажімо, там їхні ростові процеси йти на спад, то потрібно вже за ними більш уважніше слідкувати і проводити заходи по омолодженню і по розгрузці самого дерева. Тобто видалення сухих, аварійних чи небезпечних гілок, які могли завдати шкоду як і пішоходам, так і автотранспорту чи будь-яким будівлям, які є поряд. Дивіться, пане Михайло, от таке прикладне питання, да, з приводу прибудинкових територій. Почнемо ззовні. От прикладом є дорога, да, у спальному районі столиці, є будинки вздовж цієї дороги і є дерева, які відгороджують, ну нібито красиво і гарно такий зелений щит роблять поміж дорогою та цим будинком, а раптом їх просто беруть і вирізають, бо вони ну, на позир, вони не становлять жодної небезпеки, жодної загрози нікому, бо по тій території ніхто не ходить. Вона відгороджує, нагадаю, тротуар від будинку житлового багатоповерхового. Там це потрібно робити? І чому так робиться? Бо тоді, коли вони, ті дерева є, все красиво влітку та й взимку ні в року, а коли їх немає, ти просто споглядаєш на бетонні коробки і нічого іншого. Можливо, це робиться з метою, що в даному випадку можна провести якісь заходи по видаленню даних дерев. І з перспективи, що там будуть досаджені інші види рослин або менші за розміром. Щоб не вийшло так, що дерево переросло і потім вже настільки стало велике, що може завдати шкоду як і комунікаціям, тобто електромережам, так і будинкам чи будівлям, якби там в сніжні зими чи коли йде велика ожеледиця, якби.
Можливо, це Захід на це спрямований. Так, зрозуміло. А тоді питання вже у середину двору. Ми забираємося, і там часто густо дуже багато дерев є, і вони хаотично, скажімо так, своє гілкування проводять. Там який регламент обрізки цих гілок? І тобто, наскільки як часто варто простежувати за цими насадженнями, особливо внутрішньо у дворі? Адже буває таке, що великогабаритні автомобілі потрапляють у подвір'я. Ті ж самі пожежні, скажімо так, і не можуть через зарощі подвір'я пробратися до місця події. Як часто треба дивитися? Бажано, звісно, проводити такі обстеження щороку, і бажано це проводити в зимовий період, щоб можна було потім спланувати роботи вже на сезон. Тобто, якщо великі дерева і гілки, які потрібно зрізати чи видалити, то їх краще видалення проводити до лютий березень, до початку сухоруху, до розпускання листя, і дерево краще відновиться в дані періоди. Дуже коротко, пане Михайле, даруйте, бо в нас зараз короткі новини, і дуже коротко. Все це повинні все ж таки контролювати, ясне діло, служби, але мешканці самі, вони мають змогу звертатися і наполягати на тому, що відбувається у їхньому дворі така ситуація, що потрібно, прикладом, стежити за цими деревами і обрізати їх. Вони то можуть, але розумієте, що в кожного ж своє може бачення росту того дерева. І якщо кожен з того двору почне звертатися, то це просто фізично не встигнуть ні комунальники, ні. Це 50% населення України має бути садівниками і проводити дані роботи. Ну і дуже бліцево просто. От ви ж викладач, ви науковець садово-паркового мистецтва, господарства, скажімо так. Чи справді треба витратити гроші місту на те, щоб навчити оцих людей, комунальників, правильно зрізати дерева? Так чи ні? Чим більше ми вчимось, тим стаємо краще, звісно. Справді науковець. Михайло Осіпов, викладач кафедри садово-паркового господарства, був з нами. Подякували, пане Михайло. Ну а зараз і вас запрошую поглядати, подивитися короткі новини, бо ж година вже на